Запровадження Кабінетом міністрів в Україні так званого карантину вихідного дня сколихнуло і суспільство, і місцеву владу. У п'ятницю в мерії члени виконавчого комітету провели позачергове засідання. На ньому ухвалили звернення до Кабміну про скасування або хоча б коригування рішення. Ми змушені, як міська влада, приймати виважене рішення і виступити з закликом до Кабінету міністрів більш тверезо і більш зважено підійти до розрахунків, що дасть карантин вихідного дня, які цифри ми отримаємо по запобіганню розповсюдження ковіду, які цифри ми отримаємо по недонадходженню податків, як ми будемо закінчувати рік. А у нас і в країні, і місцеві бюджети, у нас прийняті бюджети, у нас є, скажімо, затверджені кошториси по всіх розпорядниках, і як забезпечити життєдіяльність міст і країни в цілому. В той же час під стінами мерії розпочався мітинг. Протестувати вийшли переважно приватні підприємці та працівники закладів громадського харчування. За їхніми словами, на вихідні припадає значна частина виручки – третина, а то й більше. Тому заборона працювати в суботу та неділю може призвести до закриття багатьох невеликих закладів. Виходить, залишаються всі розходи, тобто налоги, оренда, а доход, який, в принципі, приносить вихідний день, його хочуть убирати. Получається, це убиток і дуже серйозно. Перший локдаун ми пережили дуже важко. Все ж таки, ми повинні розуміти, що дуже багато людей, дуже багато молоді працює в закладах громадського харчування. Якщо буде такий режим, що буде карантин вихідного дня і буде заклади працювати до 9 годин, то в керівників просто не буде змоги платити зарплату, заробітну плату молоді. І я вважаю, що це дуже приведе до колапсу. Не менше за самих підприємців переживають і рядові працівники закладів, що закриваються у рамках карантину вихідного дня. Мало у кого з них є план Б – хороша вакансія в іншій установі або надійні сімейні заощадження. Робота на винос, либо ж ти нужно искати другую роботу. Ну і то, що зараз багато хто без роботи, поэтому. Міський голова, який вийшов поспілкуватися з мітингарями, розповів їм про звернення до Кабінету міністрів, але наголосив, що місцева влада не має повноважень скасовувати його постанови. В той же час я хочу звернутися до вас, шановні представники бізнесу, щоб ви не жаркували коштів на бутилку зайвого антисептиків, не стіснялось, коли треба робити зауваження вашим покупцям або відвідувачам стосовно дотримання карантинних заходів. Це наші дії повинні бути взаємними. Представники руху SaveFOP, який координує подібні акції протесту по всій Україні, оголосили про початок із 16 листопада щоденних мітингів під Верховною Радою, допоки вимоги підприємців не будуть виконані. До Києва вирушать і представники чернігівського бізнесу.